Вітаю вас, друзі, на проходженні наступної частини гри Witchfire. Поїхали. Так, ну що, будемо боротися з босом, плюс там у нас викачались якісь стволи нові. Давайте подивимось. Що у нас тут цікавого? Так, збираємо. Ага. Оу, це ланчер гранатний. Прикольно. Так, а може лонгрейндж викачаємо? Давайте це і це. А, ну більше ми поки не можемо. Добре, давайте екіпу змінимо. О, я можу ще це взяти. А я навіть не знаю, мені якось арбалет... Ну, треба спробувати, давайте поки з арбалетом. Як ця виглядає? Ууу, красиво. Так, тут гіра в нас нема. Ну що, пішли файтитись. А в нас 22 тисячі... Ми ж печатку хотіли відкрити. О! Точно. Так. Ось тут. Ага, Shipwrecks. Ну, пішли. На нову локацію подивимось. Головне не нафідити і не загубити всі ці вічфайри. Так, нам сюди. Ну, погнали. Слухайте, виглядає прикольно. Якась затоплена деревенька така. Ага, зрозуміло. Так, вдома заходити ні, не можемо. А що це світиться? Опа. Що це? Так, тут нічого нема. Кудись нас ведуть. Так, ну прикольно зроблено. Якась гулянка тут була. Добре, давайте підемо за слідами, куди вони нас приведуть. Опа, там хтось був. Якісь люди були. Що це клацає? Thank you.
Давайте перевіримо. Наш дробашик. Нормальний. Нормальний. Хто ще топає? Ага, краще в прицілі. Добре. Ну тут локація побільше. Так, що нам принесли? Так. О, критичні кіли. Забираємо. Ну, слухайте, величезна. Більше, ніж та карта. Ось вона, до речі. Прикольно, що її видно звідси. Так, давайте. Нас кудись ведуть, але зараз ми туди секунду і підемо. Тому що мені, наприклад, не зрозуміло, де оця штука. Точніше, не де, а що з нею робити. Для якихось ритуалів, напевно. Ні. І воно якісь цікаві звуки видає. Ще одне селище якесь. Дробовик прикольний, реально. Мені прям подобається. А хто в нас тут ходить? А, він автоматичний. Так це. От і все. Клас. Слухайте, дробовик нормальний. Рушничка така. Добре, пішли по шашкам. Куди ви нас... Вони нас приведуть. Як то кажуть, побацим-побацим. Якийсь млин. Тут дуже атмосферно все зроблено. Так, ну щось нічого нема. Ну окей. Та ні. О, це бос. Так, а давайте позакриваємо інші місця демонів і потім перейдемо до босів. Ну, міні-босів і босів. Так, давайте сюди. Так, і спеціальні патрончики в нас є, нормально. Це якісь скелети, слухайте. Куди вони нас ведуть? От знову. Прикольно зроблено те, що воно так з'являється, коли відвертаєшся, і потім знову пропадає, коли на них дивишся. Так, що, тут нічого? Нічого.
Якийсь пам'ятник. Так, ама нам поки не потрібно. Нас сюди ведуть. Ну, що ж, пішли файтитись. Так, дві стежинки. І куди нам? Пішли сюди. Опа. О, що ж так боляче? Ух ти! Щось їх тут дофіга. Нарешті почалось таке дуже весела частина. Так, важкі заклинання перезаряджаються швидше. Ні, давай оце. Так, хтось нас заморожує. У, закрили. Ага, тут дві банди були в одному місці. Нормально. Так, некритичний дамаг підвищується, або... Димах, ага, ну, з кожного попадання нашою зброєю підвищується зарядка цих спелів, які ми можемо видавати. Потрібно якось прокачати, щоб більше патриків нести. Воно-то, в принципі, вистачає, але хотілося б більше. Так, це портал нам не потрібен поки. Так, хто там бігає? Якась дивна монета. Заберемо. А, ну ось вони. Ми закрили. Це що, портал? Це щоб вибратись? Пішли, позакриваємо. Може, боса знайдемо? Що в нас, патрики, в принципі, більш-менш?
Ляти які. Ні, дробаш, це тема. Реально. Так, кулі, які ми промахнулися, вони мають шанс повернутися до магазину. На останній пулі підвищується цей демаг. Ні, давайте Phantom Bullet. Мені якось більше воно імпонує. Так, Old Supply Chest. Давайте його відкриємо. Наліво, десь тут він, ось він. Так, і за гіркою направо. У нас, в принципі, патронів вистачає. О! Так, два патрони. Тепер нам потрібні патрони. Ну, пішли за патронами, в принципі, і позакриваємо одразу. О, бачу скриньку. Еліксирчик нам потрібен. Що тут? Швидша перезарядка, а це... О! Демаг від стволів. Він конвертується у здоров'я. Нормально. Ні, дробаш, це тема. Реально. Так, оце ми не закрили. Слухайте, як ми так пропустили? А, і все? Мостаміна або останній еліксир. Більше шансів, що він відновить наше здоров'я. Що з цим робити? Ну що, пішли сюди? В принципі. Локації тут реально дуже круто зроблені. Освітлення.
Ні, реально круто виглядає. Але вони пусті. Якісь символи. А, ну ці гносики нам потрібні. Ми якраз в процесі, друже. Ага, ось вічфаєр, який нам потрібен. Патрики не потрібні. А це що? Свята вода. Ух, щось воно б'є. Що від... Це що? Заберемо. Що воно так б'є? Цікаво. Оце прикольно. Так, а може тут щось знайдемо? О, а це що? Якийсь? What the fuck? Нормальні приколи. Ой, щось боляче. Дуже. Ага, я ще не готовий до цього. І я загубив усі душі. Ну. Якась дуже жорстка фігня. Пробуємо ще. Тому що, ну, це якось дуже сильно. І нічого їм не зробиш, тому що стволи реально слабкі. Так, а нам потрібно... Я вже не пам'ятаю, що нам потрібно побачити тут. А, нам тепер просто 12 тисяч. Ну, давайте підемо на першу локацію, а то щось друга чпокає сильно. Прокачаємось і потім повернемось. Стволи ж є? Є. Все. Цікаво, а ці вічфаєри якось можна кудись складати, а не з собою тягати? Або може реально прикол цієї гри якраз у цьому? Ай, попало, ну що ж ти? О, це щось нове. Стабільність? А, та більша швидка. А, ця. Прицільність. Навіть не знаю, напевно краще Fast Reload. Нам потрібно 12 тисяч. Давайте шукати.
мені здається, на другій локації нам, якщо ми збираємо цей хрест, цю святу воду, нам потрібно одразу на ці пентаграми йти і типу жертвоприношення якесь робити. Але все більше і більше розуміння в нас є, і це прям добре. Fast heavy spell. Так, це нам потрібно. Дробаш вирішує всі проблеми тут. Хаос релот. Ага, тут все ж таки є критичні шоти. Ні, давайте релот заберемо. Так, а перезарядка нормальна, так пришвидшилась. О, а ти що там лазиш? Не будемо витрачати на нього кулі. Так, атаки робить ворогів слабшими. На замерзлих таргетах підвищений демаг. Ні. Ми не дуже часто цим користуємось.
нам потрібно 12 тисяч, щоб відкрити цей гносик. Хтось там топає. Ага. Ні. Тут звуки прям топ. Демах нашими спелами. Давай так. Так, тепер нам потрібні патрони. Портал на вихід. А, ну, в принципі, оцей і оцей. Погнали. А де ви? Де ви топаєте? Десь загубилися. Ага, ось веде. Що тут цікавого? Так, кулі набагато ефективніші, ніж магія. Так, де магу? Давайте оце. Хай буде. Все, що підвищує дамаг, це прям ідеально. А, ну ми закрили. Але в нас тільки 9 тисяч. Дуже мало.
От зараза, да що ж таке? Що ви такі сильні? Більше кристали, більше стаміна, більше кристали. І у нас 10, а нам потрібно 12. Будемо вишукувати ці вічфаєри. Я певен, є іще. Що воно труситься? Цікаво. Тут, звісно, може вже нікого не бути. Так, іде. Може воно тут бути. Цікаво, мені ключ не випав, хоча ми закрили всю карту. От реально вона, ну, окрім боса, тому що нам ще не вистачає цих носиків. Тисяч 600, а потрібно ще хоча б 1400. Ну, що ж, будемо ще в один рейд йти. О, привіт! Так, а це ми тепер повернемось. Добре. Цікаво, звідки він тут, якщо ми зачищали все?
Ну, тепер нам потрібно 900. О, а ну іди сюди. Серйозно? Так. Це прямо ра трошки знущається. Або я трохи фіджу. Так, цікаво. Ми можемо зробити, щоб більше цих еліксирів ми могли нести. Так, ну давайте новий цей відкриємо і цей. Хай собі там роблять. Нормально, хай буде прокачане. Револьвер, чому ні? І оце. Я навіть не знаю. Ну, давайте спробуємо. Це цікаво, що воно буде. Виглядає, як то кажуть, потужно. Потужно. Револьвер крутий. Так, ну що, давайте пробувати заробляти. Тому що щось сьогодні не дуже йде. Але ми, в принципі, зрозуміли, що та як нам потрібно краще прокачувати. А чому ми тут? А, ну ми ж трошки накрили. О, так це наше. Ми зараз заберемо. Слухайте. Я забув, що тут можна ж забирати свої пожитки, скажімо так. О, а ну-ка. Слухайте, нормальна цяцька. Ох ти, сортирний воїн, а ну іди сюди. Ах ти. Так, ну, Рівік під питанням, якщо чесно. Так, оце заберемо.
скільки тобі потрібно, йоли-пали. О, ми знову в ділі. Так, ну револьвер навіть не знаю, якщо чесно. Що ти там бігаєш? Звук сочний, дуже такий соковитий у цього револьвера. Слухайте, та ми на відстані, в принципі, можемо збірку зробити і нормально будемо закривати. Це мені вже подобається. Так, ні, оце. Умовно, автомат. І так, це вихід. На вихід нам поки не потрібно. Ну, так от, ми по колу підемо. Все. Хто там цікає? Так, ми можемо і на той острів повернутися, забрати, в принципі. І звалити. Блін, звук кайфовий цього рівіка. Як ти живеш? О, а голову 43. Це заберемо. Можемо релоудитись, коли ми будемо слайдити. Так, слухайте, а давайте відкриємо цей гносик, і в наступній серії ми реально підемо вже валити босів. І заберемо з другого півострова або острів, що це. І ми зберемо наші крохи, які залишилися після нас. Так. Винтівка, ну, дуже прям добра така. Так, а що в нас тут? Валить, валить. Мені просто вже цікаво, що це за гносики. Реально, револьвер дуже смачно виглядає. І коли вистрілюєш, в тебе вони, бачите, перестають світитися. Такі дрібнички, вони прям топові. Так, ну що, пішли відкривати.
прокачаємось і підемо на той півострів. Або острів, ну, неважливо. Нові стволи, нові якісь заклинання в нас будуть. Та відкривайся. Так. Чому? Ну, слухайте, якщо кожен раз по 12 тисяч нам так давати, в принципі, це нормально. Як ви вважаєте? Напишіть, будь ласка. Тому що, ну, в принципі, знайшли і зробили. Так, що це? Ви піднімаєте завісу над прихованим і окультним. Тепер ви можете увійти в нову зону кімнати Гнозису. Ви можете знайти знайомий бар'єр Багряного берега. Тепер ви засвоїте більше відьомського вогню. О, це добре. Ви розблокували новий слот професії. Цікаво, треба подивитися, що це таке. Тепер ви розумієте, як позбутися певних ілюзій. Ви можете побачити більше предметів, прихованих від очей смертних. Відьма зміцнила свій захист. Так. Defeat the first familiar. Ага, тепер на... Ага, нам тепер 30 тут потрібно на другий. Так, ну добре. Нам потрібно... Ну, я зрозумів. 30-ку будемо збирати. Слухайте, ну, непогано. Реально непогано. Зі зброєю потрібно розбиратись. Тому що, ну, револьвер якийсь, ну, не дуже. Якщо чесно. Стоп, а в нас бабки... Нікуди не ділися. Ми відкрили. А, нам просто потрібна сума. А. 25 цілей потрібно вбити. Тут також 25. Ну, добре. В принципі, давайте тоді з наступної серії почнемо наші пригоди вже з того, що будемо валити і валити цих монстрів і відкривати нові якісь двері, тому що в нас вже гносики першого рівня. Тому я дякую за те, що дивитесь, за те, що лайкаєте, коментуєте, і побачимось в наступній серії. Слава Україні!